таки приділяли увагу нашим закладам охорони здоров'я і проінвестовано порядка 160 мільйонів гривень. Це і реконструкція нашої лікарні інтенсивних методів лікування, це і завершення реконструкції нашої лікарні інфекційної лікарні, це і завершення реконструкції нашого пологового будинку. Та ситуація, яка склалася на сьогодні, вона не влаштовує не нашу команду, не жителів города міста Мелітополя, а сьогодні вже і цілого регіону, так як саме весь великий Мелітопольський район проходить лікування саме на базі міста Мелітополя. Тому було прийнято рішення провести відповідні кадрові ротації в нашому найголовнішому закладі охорони здоров'я, нашому ТМО. Наша лікарня, яка об'єднує в собі лікарню інтенсивних методів лікування, інфекційну лікарню, дитячу лікарню. І після сьогоднішнього рішення сесії Мелітопольської міської ради, також те відділення, яке раніше називалося районна лікарня. Тому пологовий будинок сьогодні не входить до структури ТМО, але в наших планах десь влітку або на початку осені ми також підготуємо рішення, і він також війде до структури територіального медичного об'єднання. Тому було прийнято рішення зробити відповідні кадрові ротації. Так, Віталій Ігорович Годомський, який раніше займав посаду директора і очолював ТМО, стане заступником директора лікарні. Еліна Латишева, яка раніше займала посаду заступника з економічних питань Центральної районної лікарні, перейде на роботу в нашу ТМО. Любов Бовика, яка раніше була заступником завідувача у відокремленому підрозділі лікувально-діагностичному центрі, також перейде на позицію заступника. Олег Дяков, який раніше займав посаду заступника начальника УЖКХ, також буде заступником директора. Також медичним директором нашого головної лікарні буде призначена Наталія Анатоліївна Глущенко, яка раніше займала посаду лікаря-невролога в цій лікарні. Що стосується посади безпосередньо директора, або як раніше це було головного лікаря, тут на цю посаду буде оголошено конкурс, в якому буде приймати участь сьогоднішній керівник відділу охорони здоров'я Лариса Саприкіна. Я сподіваюся, що вже наприкінці березня ми завершимо юридично всі процедури і завершимо всі ці ротації юридично. Основні завдання, які ми ставимо собі на меті, це якомога швидше завершення всіх ремонтів, якомога швидше завершення всіх переїздів. Зараз у нас є також задача відносно реконструкції центральної районної лікарні, і ми будемо шукати інвесторів, які нам профінансують цю роботу. Та задача, котра ставиться на меті, це реконструкція гінекологічного корпусу після переїзду до нового пологового будинку. І в гінекологічному корпусі буде розташована дитяча лікарня та жіноча консультація. Тому планів досить багато, але також я хочу зазначити, що ротації стосуються також завідувачих відділень. Трохи пізніше вже директор-керівник розповість про ті ротації, які є серед завідуючих відділень в нашій головній лікарні. І ми перейдемо вже до безпосередньо плану робот по кожному з напрямків.